Друзі, а до нашого ефіру долучився політолог Володимир Воля. Доброго ранку. Доброго здоров'я. Правда тут воля. Тут <рес> і розмова тут. І розмова сьогодні. Тут. Наш президент святкує свій день народження. І що що хорошого, ми зараз можемо сказати? Ми вийшли з локдауну вже так. Mm -hmm. чи, чи свято це для нього вийти з локдауну? і Наскільки статистика нас не підводить? Ну я думаю, вони багато хто з наших чиновників, особливо в локдауні, не були. Треба згадати Буковель? оті її да, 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 розваги, да, мас... масові народні гуляння, так. не проштовхнешся, там були такі натовпи були. Тому е тут питання в чому. Е насправді, з одного боку, якщо говорити вже день народження, е з одного боку, президент в політичному смислі подорослішав в тому смислі. У порівнянні з тим, яким він був Рейшо. на початок да, своєї каденції, разом з тим, ви знаєте, він не дуже прагне вчитися. І я думаю, що в цей день було б правильно порадити президенту скоригувати свою команду, в тому числі найближче оточення, яке займається стратегічним. Вироблення стратегічного, стратегічного бачення держави. Тобто я не кажу, що звільнити Єрмака. Нехай Єрмак займається адміністративними питаннями, але все ж таки той. Для прикладу, дивіться. Е, остання така подія це новий е, лідер, е, в Німеччині партії Лашет. Да? Ну, дивіться, ну, дуже добре, що оперативно привітали Лашета. І що вони пишуть, про що розмовляли? Тобто, це ж супер правильно зробили, оперативно привітали, так. молодці. Це ж, можливо, наступний канцлер Німеччини з високою ймовірністю з Осені. Про що говорили? Про підтримку Німеччини в справі євроінтеграції. А про північний поток нічого. Навіть якщо говорили, ви розумієте, все правильно, так. І про євроінтеграцію. Але євроінтеграція? Вона нікуди не подінеться. Це сталий так. процес. Він той. А от про газ потрібно було говорити і не просто про північний потік, бо його добудують до осені. Хто б як там не розказував, реалістично виглядає так, що добудують. А про те, щоб оцей лашет підтвердив президенту України ту те зобов'язання обіцянку, угу. яка давала Меркель, що транзит, який ще зберігся через Україну газовий транзит, да, щоб він... Залишився і при наступному уряді. Оце треба було робити. Так. А не оці формальні, знаєте, оці кліше, там євроінтеграція. Та це з кожним можна так розмовляти в Європі і казати, що ми дякуємо за підтримку і просимо ще підтримки. Але це процес, який залежить виключно від нас. Робіть реформи, вам євроінтеграція. Ніхто ж вам не заважає, так? Да? А от те, що з газом, да, це таке мінливе, і тут треба вимагати гарантії. Тому ситуація, бачите, начебто все і класно, да, і є за що похвалити. Супер, да, молодці. Першим привітав. А чого говорили не про те, що акценти робили не так? Да? Тому це питання до кадрів. Вони, начебто, і працюють. І ж, і вони е, займаються роботою і щось вони роблять правильно, але є такі прогалині, де недостаток знаєте, розуміння. Тому я президенту бажаю, щоб цей рік для нього став роком висновків, в першу чергу перегляду своєї е, свого е, бачення відносно політики України. І це в першу чергу кадрів. Бо всі провали минулого року е, це. Похідна від кадрової політики. І якщо говорити про минулого року, mm -hmm. казав, що восени, в принципі, президент пройшов свій політичний екватор. Не цей часовий екватор, mm -hmm. він ще буде цього року, да? так. а от саме політичний, коли досяг певної е е е лінії, да, за якою пішло все в інший бік. Да? Не знаю, можливо, не в екватор правильніше назвати. Тому е для того, щоб відродитися. А не падати з рейтингом вниз. Треба змінювати кадри. Кадри вирішують все, а не, а не кобили, і машини, як казав один е, тоталітарний діяч. Да? Тому е, і кадри розумні, не шукати у Фейсбуках, не шукати через ці. Е, Ото ті HR, там щось пишуть ті агентства, да? так, піар-агентства. Да, не піар, а кадрові агенства. Це ж модно, не то що кадрові. Да. А шукати людей, які здатні будуть щось якісь нові ідеї народжувати нестандартні, тому що стандартних оцих кліше виходів ситуації немає. З Донбасом це теж дуже показово. Щодо локдауну. Січневий локдаун завершився. Чи виправдав він очікування наших політиків, чи дійсно зменшилася кількість хворих на коронавірус, чи стабілізувалася Україні? І чи в Україні? правда, що е, лікарі, не лікарі, а є новини, де говорять, що на 30% заповненість лікарень знизилась? Тяжко так, так, що mm. хворих все-таки менше. Е, ситуація з локдауном. Неоднозначно. Це схоже, знаєте, схоже на одну з великих фінансових афер. І один з е, е, таких кричущих управлінських провалів не можна сказати, але в чому річ? Я вже, можливо, минулого року казав про це, що е, запровадили локдаун ще за декілька тижнів до того, е, як він почнеться, так. Так? на підставі чого. Локдаун запроваджується так, що от є показники. Ой-ой-ой. Треба, Треба робити. щось робити, да? тобто критична межа нас настає з за інфікуванням, заповненням ліжок. Значить, ми запроваджуємо локдаун. Що вони зробили? Вони зробили ще в першій половині грудня. Призначили через три тижні локдаун, безальтернативно, незалежно від показників. Це угу. Правильно? це так. з управлінської точки зору неправильно, хоч з точки зору державного управління, хоч з точки зору планування. Зробили, і парламент проголосував виплати по вісім тисяч наперед. Ну це якесь око замилювання постійно. Дивіться, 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 ні, ні, поотримали багато людей. Тобто, цей локдаун багато в чому куплений. Люди і так зрозуміли, що їх і так не робити. 8 000, ну давайте, да. Дивіться, що таке з точки зору державного управління відбулося, не маючи підстав для запровадження локдауну. Невідомо чи будуть ще підстави оці показники, угу. чи ні. Локдаун призначили. Наперед виплатили кошти. Це якщо проводити аналогію зі страховою справою, mm -hmm. да? то е, збитків ще може може колись і будуть збитки, але вам на те компенсацію, да? це б розорилася е, ця страхова компанія одразу. Якби, якби вони виплачували ці всі компенсації, але паралельно. не по факту настання надзвичайних якихось подій форс-мажорів, а наперед, да? дивіться далі. Проголосували, чому 8 тисяч мінімальна. Зарплата 1 січня – 5 тисяч. Да? Щось там я бачив ще по, по Укрстату – 4 тисячі. Да? Дивіться, середня зарплата по Україні з даними статистики 10,5 тисяч. Угу. Тобто, що зробили за два тижні. Не працю... того, що люди не працюють за два тижні. Угу. Виплатили півтори місячної зарплати за два тижні, а чи не половину. Мінімальної зарплати чи середньої. Чому за два тижні виплатили півтори місячної зарплати? Це ж, це ж на якій підставі такі виплати? Питання є, відповідей немає. Так. Да. І оце тут питання: знаєте, чимало таких нюансів, які тягнуть на створення тимчасової слідчої комісії. Но справа в тому, що під цим підписалися багато депутатів, не лише більшість, коли проголосували за 8 А взагалі-то це злочин, прикритий оці той. І що ми бачимо? Врешті. Ну, пройшли свята, тиждень свят. Люди ходили і їздили як хотіли, були буковелі, да? і показовим був саме тиждень після цього. Ми побачили, що між святковий тиждень, скільки там було, 4-5 тисяч. Да? Угу. І тиждень після того він суттєвого сплеску не показав. Це після оцих усіх гулянок. Вибачте, поїздок. І виходить, що? Виходить так, що через через насморки або через грип, там, щоб соплі не текли, ми карантин будемо запроваджувати, да? Ви розумієте, нап нап наприкінці на, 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 листопада, на листопада не запроваджували карантин, коли було 16, 16 тисяч, казали тільки, коли до 30 буде. А тут що? 3, 5, 7, 6 тисяч і це, це, це що? Це що? Заради чого? Тому тут злочином Аж ві, аж з усього знову ж таки стосовно коронавірусу, хотіла запитати. Е, бачила новину таку, що час від часу до 2023 року будуть робити такі локдауни? Чи правда це, чи вірити таким новинам, якщо вакцинацію обіцяють вже наприкінці лютого? Як реагувати взагалі на такі новини? До речі, що цікаво, ще з цим степано жалівся, що. Лабораторії на 25-30% працюють, та люди не йдуть. Чи то хворих немає, да? це перший тиждень після першого тижня, да? крім того, хтось з медиків сказав, що завдяки масковому режиму у нас навіть грипу і ОРЗ немає. Ви розумієте? Якщо маскового режиму достатньо, щоб не було грипу, і, і ото тих усіх соплей ви бачите, угу. то на що цей заради чого цей весь карантин був? Да? Тому цікаво. А що стосується е, я схиляюсь до того, що швидше за все не повинно бути, тому що дійсно ця екстрена вакцинація вона розпочалась вже в грудні, і жодна країна не буде тягнути час тим, щоб вакцинувати якомога більше людей. Тому що це питання економіки. Року карантинів, локдаунів вистачило всім, отак. Во, і, і навіть отак да, з головою. І тому е е я не думаю, що саме через коронавірус будуть якісь такі масштабні вже зупинки. Всі намагатимуться якомога швидше з цією проблемою впоратися. Можливі, якісь будуть локальні невели е не невеликій території сплески обмеження, да? але загалом, я думаю. А в мене гостре питання до вас. Давайте. Чи будуть примушувати робити вакцину? Тому що були вже не одні соціопитування, люди не готові до вакцинації. Ой. За цим карантином, це особливо цей локдаун, так. він що показав? Насправді це всі ці речі, які перерахував, це чиновники і експерти, яких обслуговують, вони своїми заявами... Вони дискредитують самі себе так. і всіх інших, вони звинувачують самі себе своїми заявами залякують людей постійно. І тому, тому головне, що відбулося, це дискредитація, тобто руйнування довіри до влади. Якщо були певні, певне падіння з приводу цих карантинів за підсумками весняних uh -huh. цих, да, зупинок, то оця зима, да, вона от показала, що катаються, всі їздять, да, який все нормально. Лю люди, ви розумієте, відбулися ще психологічні зміни, коли більшість людей побачили, хто як хворіє. вже. І люди вирішили, та на що нам та бюрократія? Ну, так, да, це якщо вже дуже тяжко буде, то тоді будемо звертатися, а так звертатися до лікарів. Очікувати тую вакцину, або навіщо, навіщо витрачати гроші. Ну, воно як тяжкий гриб, гриб максимум, да, у більшості, але це все можна вдома перележати, не витрачати гроші. Тому оця психологічна зміна ще відбулася, да? і виходить так, що е тепер саме оцим зимовим локдауном влада загнала себе у пастку недовіри. Тому що тепер, так. Тепер, да? А, якщо, припустимо, у лютому буде якийсь сплеск. Його ніхто не побачить цього сплеску, тому що люди перестали за ці гроші із цією бюрократією ходити на тестування, плюс оці психологічні зміни. І крім того, тут питання: якщо ви при 6 тисячах тримали карантин. Uh -huh. То що тепер? Розумієте, було при 16 не запроваджували, тут при 7, ну, 7 ти тисяч... виходить. Так. Да, Тобто виходить абсурд, і люди просто, я думаю, це, це, це от великий провал з точки зору народної довіри. Так все ж таки будуть змушувати робити вакцину чи ні? Я думаю, що люди так само вже і ставляться відповідно як до тестування, так і до вакцини. За гроші за ваші робіть собі самі. Купуйте пачками там, той, і коліце, там, і по тисячі е, той, гривень, і по дві з половиною з половиною. Я думаю, що у людей те, те, приблизно таке. Ви собі там грайтеся, а ми собі, да? Оце фактично у нас вийшло е, два рівні життя. Щось чиновники там щось розказують, політики диску, дискутують, все то. Вони поховались за карантином, скільки два місяці канікули чи більше. Угу. Парламент, який майже не працював на минулого року. Тепер вони ще собі тут майже місяць канікул зробили в січні під прикриттям цього карантину. Завдань повно у держави, проблем повно вирішувати. Треба вони. Карантин. Несчастні діти, соплі, течуть, вони не можуть у парламенті сидіти. Давайте трошки поговоримо про ізолювати, то треба кабінки було ж і зразу вирішити проблему голосування, щоб ні за кого не голосували. Оці пластикові кабінки, місце пластикова кабінка. Я пропоную сітківкою око голосувати, щоб наверняка, і щоб вони не пропускали нічого і працювали і за те, що їм гроші платять. Стосовно протестів в Росії, що можете сказати? І чи можна проводити, кажуть, що це схоже на наш Майдан? чи можна взагалі проводити такі паралелі? Ну поки що не схоже на наш майдан, схоже, це на те, що відбувалося минулого року в Білорусі, і взагалі ситуація унікальна. Тобто, якщо говорити про російських подіях, угу. то чітко видно, що і протестувальники, і влада врахували досвід. Білоруських протестувальників і білоруської влади, тобто uh -huh. і там, і там, з урахуванням уже того досвіду, да? що відбувається в Росії, протест, який вийшов, начебто, під гаслами за свободу Навальному, uh -huh. насправді, якщо подивитися на відео, там дуже багато різних груп, там ультрас, там представники правих партій, да? частково лівих партій. Тобто це широке невдоволення, воно виплеснулося. І в чому особливість е, цих подій, що ці були зіткнення з Омоном, угу. лупцювали. І якщо говорити про паралелі з якусь схожість з українським майданом, то оця ненависть між, між Омоном і протестувальниками, і оця е, е, людь, з якою відбувалися ці всі зіткнення. То вони так були присутні саме е, і в Білорусі, да, були, але там не було такого радикального радикальних кроків з боку е, протестувальників так. по відношенню до силовиків. А в Росії це було. Як вони там машиною ФСБ побили скло, е, закидали, тобто там і в Владивостоку, там любили. І і, е, тобто ми бачимо, що е, в Росії, в Росії. Зараз відбувається якесь пробудження було ще в минулого року. Тобто, те, що посіяне в Росії, воно зараз починає сходити, давати сходи. Да? Ну і плюс на російському і... телебаченні постійно показували протести України, і вони вже так, просто насичили. І тепер, тепер дивіть, дивіться, що відбувається найбільш цікаве зараз. Тобто, тут не стільки е -е, прокидається суспільство. Ми бачимо, хто молодь і люди середнього віку. Тобто те, що вислизає з під впливу російської влади і пропаганди. І якщо говорити ще про Майдан, то дії російських силовиків, ці репресії і жорсткі випадки поводження ОМОНа з протестувальниками, вони фактично на рівні цієї, як ви кажуть, базарної цієї неформальних комунікацій. Це фактично працює на певну реабілітацію подій майдану угу. у частини е, російських виборців, які до того слухали пропаганду. розумієте, оце якраз протистояння, люте ОМОН і протестувальники, да? Воно якраз там відбулося, те, чого не булося. І оця вся неформальна комунікація спілкування, вони фактично можуть дивіться, ага, он що воно й в Україні було, да? Так теж вони розумієте, є певні групи, які там навіть були представники кавказьких народів. Да? Так. Там теж було. І це питання, що фактично в цьому протесті зійшлись інтереси дуже багатьох. На самому Кавказі всі, тихо. нібито чекали цієї ситуації, да. що кожен, вийти. Кожен. так. Чи був це випуск пару вийшов, чи це буде далі продовження? Побачимо. Але те, що пробудження російського суспільства відбувається, воно змінюється. Нарешті І... всі цього да, чекали. Да, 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 да. Тобто завершення пострадянської епохи, воно співпадає ще з завершенням постпутінської епохи. Побачимо, чи спонукає вся ця історія Путіна не балотуватися на наступний термін, чи може навпаки скажуть без тебе ж ніяк. Да? А може скажуть, там може треба вже трохи трансформацію влаштувати контрольовано. Так що побачимо, насправді дійсно це річна епоха. Той рік, 20-й, він був нульовим mm -hmm. родовим. Да, і все, що засіяне, проявилося в нульовому році, це він, зараз новий цикл. Він ойде, да. Ну і давайте на завершення президенту імениннику. Ви побажали і е, порадьте щось нашим у нашим громадянам, нашим українцям. У цьому, да, у цьому нелегкому періоді пандемії. Так, ну так, да, це такий рік непростий, з одного боку, як то кажуть, рік великої праці, да, роботи, а з іншого боку, можливо, рік великої люті, в смислі політичної боротьби. Тому я думаю, що будемо сподіватися, що та не буде не буде, просто сподіватися, відновлення економічної діяльності по всьому світу почнеться з лютого, з березня, а десь з квітня. Да, тобто вже трохи легше буде. Тому о, терпіння і витримки це головне. І не втрачати голову, не складати руки. Тому я думаю, що все-таки е, коронакриза вона поступово. Відступає і фільтрувати і... інформацію, яку також подають. Так так. так, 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 тому що буває дуже багато той. Ну і знову ж таки, якщо будуть, що може бути в цьому році, а це може бути парламентська криза з достроковими парламентськими виборами а якщо ці вибори доб'ються, то ці вибори будуть прямим шляхом до імпічмента, до спроби оголосити імпічмент президенту Зеленському. Угу. Спробують це просто логіка політичної боротьби, як такої в Україні. Да? Тому питання зараз в тому, щоб люди думали. На альтер... Над, альтернативою, да та. якщо буде, не буде альтернативи Зеленському, залишиться альтернативою ті самі, які програли вибори в 2019-му році, то це буде політична стагнація. Тому я б радив озиратися по сторонам, дивитися на, на нові обличчя і слухати не оцій блогерські красиві. Блогери це такі, знаєте. А приходити на правду тут а, і говорити. А е, е, звертати на професійність. Тобто обирати не акторів, які грають лікарів, а справжніх лікарів. Оце от, Дві різниці. Да? І там, і там сидить в одязі з тими, що там, ото, що там на уші начіпляють. <реш> а, зрозуміло, слухаю. я Это не знаю. Да, я згадав. Дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами у студії був Володимир Воля, політолог. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавіше та бути в курсі усіх-усіх подій. Друзі, також не забувайте, є там дзвіночок, на який ви коли натискаєте. Це означає, що ми, як тільки щось виставляємо новеньке, свіженьке, цікавеньке, вам приходить повідомлення і ви маєте це подивитись, тому що в нас завжди цікаво, і правда завжди тут. Thank you for watching.